знати, що сьогодні так, у нього зарплата 3 тисячі. Завтра у нього там через півроку буде 3500, через 2 роки у нього буде 15-18, а долар буде 10, то це абсолютно нормально. І якщо цього не було виконано, то звідти хлопці, якому там, п'ятому чи третьому поверсі, йдуть на пенсію, як мінімум, а то і в тюрму. І більше туди ніколи не повертаються. Оце є справжньою люстрацією. Не тоді, коли ми люструємо тих, хто втік за кордон, а коли ми люструємо тих, хто півроку, рік роботи не справився із тими завданнями, які ви поставили і які ви профінансували через свої податки. Так працює увесь світ. Проектний ми...